Попрохала хлопця, щоб він під час сексу казав мені всякі грубощі. В результаті заплакала і зіпсувала секс обом. А що він тобі сказав? Ти жирна, твій борщ лайно, я з тобою з жалості. Ти чого весь в синяках? Та ось бумеранг знайшов, від нього й синяки. Ну то викинь його, на, блядь, сам викидуй. Дідусю, скільки вам років? 80. А я б вам і не дала, а мені вже й не треба. На конкурсі «Опиши світ одним словом» виграв хлопчик, що написав «Піздець». Приходить Вовочка зі школи, батько запитує: «Ну як, синку, пройшов у школі перший урок сексуального виховання?» «Та ніяк, учителька сказала, що в неї сьогодні місячні». Народні прикмети. Якщо дівчина розпускає волосся, буде секс. Якщо дівчина збирає волосся, буде мінет. Яєчна по-холостяцьки. Відкрив холодильник, почухав яйця, закрив холодильник. Учора йду по вулиці, бачу 100 баксів лежить. О, думаю, знайшла. Нахилилася підібрати, відчуваю, заробляю. Повія робить боцману мінет. 10 хвилин, 20 хвилин, 30, година. Втомилася, набридло, дивиться, а в боцмана й не стоїть. Боцман, чорти б тебе забрали, у тебе ж не стоїть. А я й не хочу, щоб стояв, хочу, щоб блищав. Господиня каже гостям: пригощайтеся, не соромтеся. Тут її маленька донька каже: ти, мамо, неправильно говориш. Треба, як у нас у дитячому садку. Вдома будете їсти, що хочете, а тут жиріть, що дають. Вовочка, ти уроки зробив? Ні. А чому тоді вже ліг спати? Менше знаєш, міцніше спиш.